Вітаю, друзі! Це Євгенія, і ви на каналі «В'язана мрія». В своїх коментарях ви просили мене поділитися, як в'язати ось таку цікаву трикутну п'яточку. Щоправда, трикутною я назвала її сама. Ну, власне, для себе, хоча за формою, ви бачите, вона дійсно трикутна. Цю п'яточку я зустріла в книзі Лумі Карміца «Шикарні шкарпетки». Я продовжую в'язати шкарпетки з її книги, і в неї майже кожна пара шкарпеток відрізняється якоюсь цікавинкою. З такою п'яточкою, трошки різними варіаціями, зараз я все докладно розповім, в неї дві пари, ось на зараз, на даний момент, дві пари. Цю я вже пов'язала, саме в неї. Цієї парі вас зацікавила п'яточка. А цю я закінчую в'язати, і на її прикладі я вам і покажу, як зв'язати п'яточку. Але тут здебільшого теорії, тому що найцікавіше не складне, не найскладніше, а саме найцікавіше – це саме убавки, спосіб убавок. І формування п'яточки. Ну, завдяки убавкам вона тут от таку форму і набуває. А ось як набираються петлі для цього клину, це зовсім не складно. І ось це показувати я вам і не буду. Я все розповім, тому що в'язати всю п'яточку то було б довго, і майстер-клас мій би дуже затягнувся. Там все просто, дівчатка, зараз ви самі зрозумієте. Зараз на екран я вивела схему до ось цих шкарпеточок. На схемі ви бачите прибавки. Прибавки формуються в даній парі на четвертій спиці. Всього спочатку набирається 40 петель для цієї шкарпетки. Після закінчення схеми з додаванням в роботі буде вже 60 петель, тобто ми додаємо з обох сторон по 10 петелюк. Ось наприкінці спиці ми формуємо, виділяємо петельку, як ви бачите на схемі, і формуємо прибавки завдяки протяжкам, прив'язуємо їх перехрещеними, щоб не було дірочок. І ось такий клинишок у нас формується. Ви бачите, схема предельно, ну, максимально проста. Тому і показувати тут, ну, взагалі-то по петельням нема чого. Ось потім, коли всі 60 петель вже на спиці у нас прив'язані, вони вже готові, тоді ми переходимо до формування п'яточки. Тут Лумі Карміца ось таким чином обіграла додавання до цієї п'яточки. Давайте з вами подивимося на ті шкарпетки, що я в'яжу зараз. Там вона інакше додавала петлі. Теж цікавий варіант. Ось так виглядає вже готова п'яточка в цій моделі. Теж трикутна форма, але тут вона обіграна інакше. Теж додавання. Спочатку тут набирається 58 петель, після закінчення додавання в роботі буде 74 петлі. Тобто в даній моделі додається 16 петелюк. Додаються вони по обидва боки від центральної коси, і тут зберігаються дірочки, тут накиди, завдяки накидам. Зараз знову ви бачите схему на своїх екранах. І теж нічого складного в цих додаваннях немає. Завдяки накидам з обох сторін у нас і утворюються ці 16 додаткових петельок. Так, тепер до в'язання. Покажу, що зараз в мене є і як я буду в'язати. Додавати петлі, як ви бачите, можна по-різному. Можна додати їх як в першому варіанті, можна як в другому. Можна проявити якусь фантазію і додати якось можливо інакше, включивши їх в той візерунок, який ви для себе оберете. А далі, після того, як ви додасте петлі, бачите, від 20 до 16 петель можна додати.
Далі все в'яжеться однаково. П'яточка формується, робляться у бабочки п'яточки однаково для будь-якої моделі. Що для сих шкарпеток, що для чорних шкарпеток, однаково буде формуватися п'яточка. Ось тут у мене зараз всього 16 рядочків. Тут знадобилося, щоб додати петельки. Ось один клинушок з додаваннями. Ось другий клинушок з додаваннями. І ось такий ажур із накидів по обидва боки коси. Повністю я додала петельки, набрала. І тепер можна вже переходити до в'язання самої п'яточки. Отже, згідно до схеми, яку ви бачили, я прив'язала останній рядочок схеми Б. В роботі в мене 74 петлі, достатньо вже петелюк і можна приступати к убавкам і формуванню п'яточки. П'яточку буду в'язати поворотними рядочками. Перший рядочок, ось ми дов'язали до нашого клина. Перший рядочок, лицьова сторона, це важливо. Я мушу прив'язати 17 петелюк лицьовими. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Це середина п'яточки, стінки п'яточки, вибачте. Тепер треба зробити убавку з двох петель з нахилом ліворуч. Тобто я перевертаю петелечку і прив'язую дві петелечки разом. І прив'язую ще одну лицьову петлю. Ось так. Тепер я перевертаю роботу. Я в'яжу на п'ятьох спицях, але, дівчатка, це загалом підходить і для способу Magic Loop. Так, тепер другий рядочок, ви бачите, це виворотня сторона. Я перекидую ниточку наперед до себе, знімаю одну петельку, не прив'язуючи її, прив'язую три виворотні петельки, одна, друга, третя. І прив'язую дві петлі разом виворотньою петлею. Ось так. Тепер ще одна виворотня. І я знову перевертаю роботу. Так, можливо, трошки за столом і незручно в'язати довгу шкарпетку. Але нічого, якось я впораюся. Так, знову, дівчатка, це вже третій рядочок. Знову ми знімаємо одну петельку, не прив'язуємо її. І в'яжемо лицьовими, поки не залишиться одна петелька до отвору, який у нас образувався, який в нас вийшов ось до цього місця. Там, де ми прив'язали дві петельки разом. Отже, в'яжемо до отвору, до тої дірочки, що у нас отрималось. Одну петельку ми до отвору не дов'язуємо. Знову робимо убавку з нахилом ліворуч, перевернули петельку, зв'язали убавку і прив'язали ще одну лицьову петельку. Перевертаємо роботу. Четвертий рядочок, знову виворотній ряд. Знімаємо першу петельку, не прив'язуючи її. В'яжемо виворотніми, поки знову не залишиться одна петелька до цього маленького отвору, що у нас знову ж таки утворився.
Тут петельки можна не рахувати. Орієнтуйтесь саме на ці маленькі отвори. Ось, знову прив'язуємо разом виворотню і знову одну виворотню. Принцип ви вже зрозуміли, так, дівчатка? Я впевнена, тут все дуже просто. Ось тепер ви повторюєте третій і четвертий рядочки, поки в роботі у вас не залишиться потрібна кількість петелюк за вашою схемою. В моєму випадку в мене повинно залишитися знову 54 петлі. Тоді п'яточка буде готова. Зараз я вам покажу ще декілька рядочків, ви просто подивіться. Все дуже просто, просто щоб закріпити. Знову зняли. В'яжемо до отвору наші ці дірочки, що утворились через закриття петелек. Ось. Знову прив'язуємо з нахилом ліворуч. Перевернули петельку. Прив'язали дві, прив'язали лицьову. Перевертаємо роботу. Значно зручніше в'язати шкарпетки довгі, коли сидиш десь на дивані або та будь-де, аби тільки не за столом. Але що ж, так, знімаємо. В'яжемо виворотнями. Так, майже дійшли. Бачите, тут вже збільшилась кількість петелюк. Цікавий спосіб. Знову одну не дов'язали. Прив'язуємо разом. І одна виворотня. Перевертаємо роботу. Тут є один нюанс, дівчата, все залежить від того, як ви в'яжете цю п'яту, яким способом. А ось тут незручно, так, вибачте. Як ви в'яжете, яким способом? Magic loop-ом або на п'ятьох спицях? Я буду в'язати, поки в мене отут з цього боку взагалі не залишиться петелюк, потім ще доведеться із цього боку на цій спиці та друга спиця, це перша спиця. В цих шкарпетках на першій спиці формується п'яточка. Ось мені з другої, з четвертої спиці, з обох боків, доведеться захватити петельки ще, щоб дійти до ось того бажаної кількості петелюк, 54 штучки. Якщо ви в'яжете Magic Loop-ом, то у вас тут перекидати нічого не потрібно. Просто слідкуйте за тим, щоб не прив'язали більше або менше, ніж потрібно. Просто щоб було 54. Мені тут трошки незручно. Я вам цього показувати не буду, бо не всі в'яжуть п'ятьма спицями, не всі це люблять. А принцип він уже він на лице. Ви ж бачите, вже наша п'яточка формується дуже просто, дуже швидко. Можу ще раз показати. Я спочатку, знову зняли, я спочатку хотіла показати цей спосіб, він мені дуже сподобався, ще на оцих чорних шкарпеточках, з чорним низом і світлим верхом. Але я вчасно зрозуміла, що на чорних ниточках, так, перевертаємо петельку, не забуваємо. Дві разом, одна лицьова. Що на чорних ниточках нічого не буде видно, і ви нічого не зрозумієте, я тільки витрачу свій час і ваш час. Майстер-клас буде не дуже. І тут теж головний принцип – знімаємо, прив'язуємо до майбутнього отвору, до дірочки тією. Прив'язуємо дві разом і ще одну петельку додатково. Так, майже дійшли. Ось знову дві разом і ще одна додаткова петелька. Ось наша п'яточка вже дуже гарно виглядає. Ось вона. Вже все вгадується. Тут я ж кажу, тут мені доведеться регулювати кількість петельок. На спицях. Тут, бачите, тут більше у мене, тут менше, тут я потім
Так, ну як, зміщу петельки. Ну, це вже моя проблема, до майстер-класу це відношення немає, якщо тільки ви не в'яжете на 5 спицях. Тож тоді, дивіться, є така ситуація. Просто дивіться, щоб було симетрично і рахуйте кількість петелюк. Способи Magic Look такої проблеми у вас не буде. Просто прив'яжете необхідну кількість, і така п'яточка виходить. Дуже швиденько. Тут в мене просто розмова займає час, я б її вже пов'язала. Цікавий спосіб. Чимось вона по формі нагадує п'яточку бумеранг, тільки бумеранга тут ширше, а ця п'яточка зовсім трикутна. Наприкінці хочу сказати, що це ж, звісно, я ще раз нагадую, це не мій винахід. Я сама по книзі навчилася, бо мені тут закидали, що... Що ви собі привласнюєте? Нічого не привласнюю. Ви знаєте, хто дивиться мене давно, я завжди кажу, з якої книги я пов'язала, я схемами потім ділюся, я все вам розповідаю чесно, нічого не привласнюю. І ще я підозрюю, що ця п'яточка, але не під назвою трикутна, десь вже є на просторах Ютубу, десь вже є на неї майстер-клас, напевно, бо в Ютубі вже, мабуть, все перезнімали, що тільки можна було перезнімати. Але ви попросили, я показала, поділилася і сподіваюся, що вам сподобалось. От такої, друзі. Чому трикутна в моєму варіанті? Тому що в книзі Лумі Карміці ця п'яточка ніяк не називається. Якщо бабусину, нашу звичайну п'яточку, вона називає голландською, то бумеранг бумерангом, то цю не називає ніяк. Ну, отже, я і... присвоїла їй таку назву сама для себе, щоб мені було зручно вам розповідати. Ну і за форму я вас не обманула, вона таки трикутна. Якщо ви знаєте інші майстер-класи по цій п'яточці, будь ласочка, ви можете поділитися ними в коментарях. Якщо іншу назву знаєте, теж я буду вдячна, якщо ви напишете, як вона по-іншому називається. Ця п'яточка – така гарненька перлинка в нашу скарбничку-в'язальниць. Вона додає можливості якось обіграти візерунки, як от в цьому прикладі, як ось в цих шкарпетках. Ще один варіант – зв'язати щось незвичне. Я не скажу, що вона найпростіша, але вона точно і не найскладніша. Це гарний, простий варіант п'яточки. Ще один варіант – погратися візерунками, погратися формою. Це цікаво і дуже просто. Для початківців, на мій погляд, дуже підходить, тому що розрахунків тут мінімум. Ну, реально мінімум. Тож, так, один з найпростіших варіантів, можна сказати так. Для мене на дану хвилину це нагадує п'яточку бумеранг, яку мені теж дуже сподобалося в'язати. Ну, і це, мабуть, ще простіше, ніж бумеранг. Мінімум зусиль і дуже гарний варіант. Я показувала на фото ось ці шкарпетки. Я вже приміряла ці шкарпетки. Дуже гарно сидить на ножці. Тобто ця п'яточка має місце бути в вашій скарбничці. Тож, друзі, я буду дуже-дуже вдячна вам за вподобайки, за ваші коментарі, за ваші відгуки. Підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого. Я продовжую навчатися, продовжую в'язати і ділитися з вами своїм досвідом, схемами, новими ідеями, новими книгами, журналами у себе в телеграм-каналі. Тож не забувайте переходити за посиланням в телеграм-канал. Там дуже багато всього цікавого, майже кожен день. Ну, там книги, журнали, цікаві відео з юмором, про в'язання. Ну, все таке гарненьке. Я бажаю вам успіхів у вашому улюбленому творчому занятті, у вашому хобі. Щоб ви не в'язали шкарпетки або светрики, щоб все вам вдавалося, швидких петелюк, гарних рівненьких рядочків, гарного, мирного, тихого дня і злагоди в вашій оселі. До побачення! Завжди ваша Євгенія!